Сьогодні наша знімальна група знаходиться в Херсоні. Позаду мене Херсонський театр імені Куліша, і ми матимемо честь поговорити з директором закладу. Для херсонців, як і для всіх українців, війна розпочалася зненацька. 23 лютого 2022 року в театрі була грандіозна прем'єра. Вперше в закладі відбулася імерсійна вистава. Вже вранці актори прокинулися від вибухів. Війна почалася, як для всієї України, о там 5-й ранку, хтось раніше почув ці вибухи. Я живу не в Херсоні, я живу в Олешках, тому підхопилися з сином, перше, що, як знаєте, на автоматизмі, там, заїхали в магазин, продуктів купили, бо сім'я здорова, там, заправили машину, приїхав водій, і я поїхав сюди на роботу, тому що, ну, війна, що з театром робити? Ми там перекрили газ, тому що зима ж була, котельна працює у нас власна, там, відкрили бомбосховище це. І дружина телефонує, давай, повертайся в Олешки, сім'я зібралась, будемо вирішувати, що робити далі. І вже повертаючись додому, це було десь в обід, ну десь от, я точно не скажу час, ми потрапляємо за Антонівським мостом, уже всім відомо, ми потрапляємо в пробку, що звідти машини не йдуть, а туди машини стоять. І мені телефонує в цей момент мій товариш, каже, ти де? Я кажу, їду, повертаюся в Олешки, він каже, повертайся в Херсон, тому що там танки. І ми почали розвертатися, виїхали на міст, тут якраз налітали гвинтокрили, висаджувався десант, бій, вибухи. Ми під цим повертаємось в Херсон, кидаємо машину, а мені треба ж додому, сім'я там, розумієте? І я там знаходжу свого товариша, в якого є маленький човник, який нас перевозить на той бік. Ну це не просто на лівий берег, а це треба 17 кілометрів річками доїхати до Олешок. І отак в один день я особисто вже після обіду опинився в глибокій окупації. Після початку військових дій театр не працював. 25 лютого в місті точилися бої, тож люди прийшли в театр до бомбосховища. Воно було підготовлено заздалегідь, бо там працювала театральна кав'ярня. Працівники театру та декілька постраждалих сімей з Антонівки, загалом з півсотні людей, мешкали там. Театр на другий же день війни прийшло 75 наших працівників, які живуть десь поблизості. Людям було страшно, вибухи, все. Це сьогодні ми вже рік війни, ми вже слухаємо відльоти і прильоти. Тоді все було дуже тривожно і страшно. І тому тут цілий місяць жили актори театру. Жили до 22 квітня, коли рашисти прийшли сюди з обшуком, вони шукали зброю. І тоді люди злякались, тому що 16-го, ви знаєте, що вже підірвали Маріупольський театр, а в нас один проєкт, що в Маріуполі, от що у нас. Аби показати окупанту, що це наша земля, герої-херсонці вийшли на мітинги вже 5 березня на площу Свободи. Люди в театрі малювали плакати від руки, писали «Херсон – це Україна». Потім виходили до озброєного окупанта. Приймали участь у мітингах, вони тут малювали на сцені театру плакати, чим могли, вони виходили. Знаєте, ви знаєте, був такий якийсь драйв, от взагалі в жителів, наприклад, розповідають, що транспорт не ходив вже, до мітингу треба було дійти, до центру. Люди йдуть звідкись, з мікрорайону, і чують там вже постріли. Кажуть, та чого ви плететесь, давайте швидше, тому що там вже почалось. І от такий, правда, наївна віра наша в те, що ми зараз вийдемо, покажемо їх, наскільки вони тут не потрібні, ніхто їх не чекає, і вони підуть. Ну, на превеликий жаль, так не сталося, і було дуже багато тут прикрих речей, але зламати їм нас не вдалося. Та все ж супротив чинити були готові не усі. Загального штату театралів, а це 250 осіб, майже 20 людей вирішили співпрацювати з окупантом. Це актори, танцюристи балету та музиканти. Вони пішли на співпрацю, вони пішли працювати в цей руський театр, який тут намагались створити. 70 людей взагалі залишалося в цей час в місті. Всі 9 місяців окупації, вони не мали змоги виїхати. Я вранці дивлюся, вони щось там, якийсь капустник робили, і це така художня самодіяльність. І ти дивишся на цих людей, яким ми, там вже народна артистка України, яка звання отримала перед війною буквально, там заслужений артист України, які пішли за подачку, їх купували просто. Їм пообіцяли велику зарплату, по 60 тисяч рублей. Їм заплатили за перші 3 місяці по 20 тисяч, там 60 вони всього. Тобто їх знову надурили. Їх ці 30 срібняків, які їм пообіцяли, і ті не дали. А наш колектив, ми довели, що театр – це не тільки будівля. Театр – це люди, які його наповнюють. І ми там десь, не маючи нічого, ні декорації, ні костюмів, нічого, просто велике бажання, ми відновили роботу театру. Ми вже там в червні місяці в Полтаві показали виставу, якби сезон відкрили нашого театру. Ми в Києві потім відкрили сезон і нову виставу навіть зробили. Під час перебування у театрі окупанти знищили та вкрали всі комп'ютери. Навели безладу у приміщеннях та поцупили навіть чужі нагороди.
Слава Богу, чи в них руки просто не дійшли, чи вони його тримали, все-таки вони ж намагались картинку якусь зробити, що воно працює, то фактично тільки у нас пограбували інструменти у всіх цехах, а ви знаєте, що театр – це цехова система, у нас свій столярний, свій слюсарний цех і так далі, так от навіть молотка не було. І всі комп'ютери майже були знищені, просто жорсткі диски повибирали. Ну, зрозуміло, що там, де ноутбуки були, вони їх позабирали, воно легко. Крім того, що він був там занедбаний, грязний, портрети познімали, ми відновлювали оце за ці місяці. Ми вже працівники, які є сьогодні в Херсоні, десь близько 40 людей, вони ходять на роботу. Ми, бачите, ми приготували театр для того, щоб як тільки буде можливість, піднятися і щоб запрацювали великі сцени. Так, ми не зможемо поки свій творчий колектив зібрати, це складно, але до нас прийдуть наші друзі. Миколаїв, Дніпропетровськ, чи Дніпро, там, Кропивницький, приїде Київський, всі національні театри. Ви пообіцяєте забрати їх? Домовились? Пообіцяєте? Попри усі потуги, окупантам не вдалося запустити роботу театру. Херсонський театр почав працювати в евакуації. Потім продовжив роботу вже вдома, на рідній землі. Вистава була «Це наш борщ». Тобто, ну, це така назва у нас борщ, це кіцька на спогад про темні. Ми до вас привозили її, так, по-моєму. Да. Це історія біженки з Донбасу, яку Сергій поставив ще в 15-му році. Ми грали і в парку, а потім уже, коли ми були в Києві і вирішили, якось так вийшло, що поляки нам зателефонували, що у вас є ця вистава. А Неда Неждана написала цю п'єсу, і поляки її переклали. І вони десь по соціальних мережах знайшли, що в Херсоні вона є. Привезіть на фестивалі. Це було ще перед новим, ну, десь там в серпні, по-моєму. Ми почали думати, як її відновити. Вона в парку гралась, уже там восени холодно на вулиці грати. Давайте зробимо її в залі. Придбали за останні кошти, в нас там були якісь на рахунку театральному ще миту плитку, каструлю, викликали Олю. Оля вирвалась в цей час, це інша актриса грала. Та актриса, на превеликий жаль, пішла на співпрацю, сьогодні не працює в театрі. А Оля ми в Києві відновили, зіграли на базі театру Лесі Українки національного, і вона почала їздити по Україні. І тому, як ми повернулися сюди, у нас ми знаково, ми зіграли 23 лютого, тому що 23 лютого була прем'єра, і 23 лютого для нас було знаково. Ми дві вистави, 23-24, початок війни, ми зіграли тут, до нас прийшли глядачі. І ви знаєте, це було таке якесь, от ви повернулися. Я навіть от в магазині там, чи йду по вулицях, люди пізнають, зупиняються. Ой, добре, театр повернувся, це надія, це класно, це здорово. Чи, а ви вже працюєте, можна приходити? А ми не можемо, ну, писати на всіх заборах, що ми працюємо, на превеликий жаль, тому що боїмося, не дай Боже, прильотів. Попри 8,5 місяців окупації та обстрілів, які продовжуються і зараз. Місто-герой Херсон оживає. Весна тут наче літо. Не зломились, не підкорились окупанту. А ви бачите, в місті, як кожного дня, людей більше і більше, незважаючи на обстріли, незважаючи на все те, що відбувається в соціальних мережах, люди повертаються. Я вам скажу, що якщо я ще тиждень тому, я намагаюся заїжджати в магазин уже десь там о 3-й, початок 4-ї, щоб не було черг. То от я вчора заїхав, а там повно людей. Мирослава Липа, Олексій Меркулов, телевізійні новини CBN.